крадіїв лісу спіймали на Гарячому у Здолбунівському районі. До поліції повідомив житель села Богдашів, що двоє підозрілих чоловіків вирубують дерева поблизу залізничної колії. До приїзду правоохоронців вони вже встигли завантажити на віз частину краденого. Слідчо-оперативна група, яка негайно прибула на місце пригоди, з'ясувала, що двоє мешканців села Богдашів зрізали два дерева породи дуб. Одну з них розпиляли та вже повантажили на гужову підводу, інша лежала неподалік. За фактом незаконної порубки дерев, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 Кримінального кодексу України. Поліцейські ще встановлюватимуть суму завданого збитку. Деревину та бензопилу правоохоронці з місця події вилучили та помістили на територію Здолбунівського відділення поліції. Правоохоронці звертаються до усіх громадян у разі виявлення будь-яких злочинних дій повідомляти до поліції.